Фред! Фред! Що ти накоїв? Ти проштампував усіх поганих дітей як хороших. Ти з глузду з'їхав. Мені ці діти не здалися поганими. Та що з тобою, Фред? Ти ніколи не замислюєшся про наслідки. Ми не зможемо виготовити стільки подарунків за 3 дні і тим паче доставити всі ці подарунки. Ти розумієш? Все скінчено. Вітаю, Фред. Ти позбавив Різдва цілу планету. Всіх. Латвію. Африку. Кожного. Все коту під хвіст. Вирішив звалити все на мене? Дуже шляхетно з твого боку. Анет була права щодо тебе. І мама була права щодо тебе. Знаєш що, досить? Подивись краще на себе. Глянь, як тебе рознесло від імбирних пряників. Товстун! Балакуча брехлива нероба! Ти ж знаєш, я багато років намагаюсь худнути, Фред. Це не смішно. Досить розпускати нюні, слонопотам. Вже набридло. Маленьке деревце скоро проб'ється до світла, Нік, і звалить велике дерево. Я не стану терпіти твоїх образ. Нік, я не схиблю, навіть якщо постараюсь, тому що ти товстий. Слабкий кидок, дівчачий кидок, дівчинки в шкіряній курці. Тримай, товстун. Як ти дістався до роботи? Прикотився? А як ти добрався? Вкрав санчата у якогось малюка? Давай, давай. На добраніч, любий принц.